Самолеты, матка пошла до костела, а самолеты варчал советские, так бомбы жуцили на шоссе, изя трокели, геранони, со изя потом на девинишке, аж до Вильна та шоссе изя. Я шибко забачить, что се дзея на шоссе. Паче на тих роверах полицианці ядо, и мы уже совети удержили, в ночи перекрашили границы. Мне то, я начал плакать то, як то так? Ну, добре, вночі отець акурат приходив, привез карабін і набой, я то шибко сховав то всього. Так зване камені, до крушні у нас називали, купа камені спори збиралися. Ну, почалося так, німці та совєті прийшли, по людях було у нас незадоволені були. Були натомість пари всі таких православних, дуже то початково приїли, дуже їх так елегантно, і молодіж жидовська. Зараз червоні опаски собі, було в поліції. Пам'ятам, приїжджа до нас двох, так, назвісько Осар, Строкеля, двох синів. Ну, мові, важко скончилося до ойця панське право. Зараз уж буде бендежовість право роботниче. І так пройшло, потім заїжджає до нас військо совєтське, там якось вивід чи нім, та досить їх там було п'ять, заїхали. Ну і заходять того, і одразу совєті все відділяє, ви були польський осадник, мові, ви білі русських, там мові, того, під Варшаву. Отець мов, як ще було, то був. Ну, а то матка мові, добре, може вас щось почастовувати, зробила, їла слонінки, трохи кілбаси, того. І один жовніш хотів води нап'ять, потім до матки мові, хазяйка, мої родиці кеш так жили, і слоніни мали, але дійсно ніці не мають глуд, і з тим вишит жовніш, звиклий жовніш. І так почалося. Потім совєті почали організовувати так зване зібрання, створити свої уженди, значить так, ради народові, так як гміна, райони. Почали вибирати з тих, значить, проводничонцих тих, як председатці, там ще якісь того, сільсовєти та закладати. Ну там вони ж мали своїх того, висунули на кандидатів, ну промовляли там того, ніхто ж то там вийшли, вибирали там сільсовєт, наш сусід Юшкевич, ніби він то був осадник військовий теж, але працював, значить, в тайних, значить, організації комуністичні. Потім так і Бартошевич був теж те саме. Образив всіх повернувся з дому, стався комуністом і був, значить, проводничонцем сільсовєту, чи, значить, так його, як гміни. Ну і так пройшло. Потім нарешті приходить листопад. Всі так є комісія. І справді по домах. А ось питає, для чого ви їздите? А то мові мусимо справити, весна приходить, чи в когось щось не забракне, щоб дати на що вони і так далі, списували. Ілі має інвентаж, як інвентаж мертвий, живий інвентаж, ілі поле засяне, все то списували. Потім запросили якось то перед Божим народженням сам до Солтиса всіх осадників. Ну і там вичитує, одразу лісте має, хто чи був, до ойця мови, ти розвідчик, значить ти вивідовця билось в війську. Та ойця мови так били. І потім почали ж осадниці по новому року. Ага, була вігілія у нас, і я пам'ятав, поламались мені ще оплатки. І я сам став, не ойця, але я став того, зложив жичення і ойцем, мамі, і сестрам. І мої, може, та ж останній раз. Так якось то мені вичуло то. Ну і то було так, забрали родичів, ойцові почали укриватися. Ойцем почав укриватися потім, і осадниці в одному місці. І пам'ятав, я поїхав у Смего до Ліпнішек, а там мої вуйкові там кедись мали склеп, і заїхав там до них, до Ліпнішек. Вуйк мої, слухай, Стась, мої, щось замовляє тіля фурманек по всіх, щось не добре буде. Ну я вручив, ойцю то повідяв, ойцець не насовував. То було 9 на 10 лютого. Сніг огромний, снігі засоби були правда так аж під саме стрехи наші. Ну і над рану я вийшов, побачив, як там крови, бо крова була, значить, мала мати цілака, побачив, як це вночі.
Я прихожу до матки, говорю: слухай, мама, щось пси чекає там, і слухай, діти плачу. Потім перше заходжу до нас, теж приїжджа, чотири фурманки до нас приїхало. Приїжджа капітан там і двох є тих жолнежі, всіх додому спонділи. І питаю ойця, я то одразу заскочив, вже до матки, ойцець поїхав до Ліди, повіз там звіжака, вєпша спродавати, і не вручив, мою кеди, я мою, теди, теди. Ну, добре, мовив, он в руці. Кожного по імені і року родження справділи, потім казали стать колощани, зробили, значить, попрацали пощель, попрацали образи на стянах, чи нема зброя, потім стає проток учита. Дає вам півтора години до зібрання, ще тільки мертвий інвентаж. Я перше спікшу, у нас того висіль та кілбаси, шинки, перші люди починають красти, я то не дав їм того. Сам спакував доворку, вложив. Ну і так на сані нас почали вивозити. Зевшин осадників вивожу. Їде зі мною сусід Юревич, йому жона утекла, бо удержила совєта в тварь. І вона на боса по снігу утекла до лясу. І так он з тими дітьми їде. Я їду, мислю так, а отець мій не був разом, отець за нами приїхав. Я мислю собі, як його утекнути. І так їхали ми аж до Ліпнішек, зачали нас, садили нас до школи, там найперше таке зібрання, бо так, везли від Геранону, там розмаїти за всіх осадів, Торкеля, Геранони, там потім наш Мікольсклаби, Скверні, Скрабовщизна, Мензисарги, Єданця, до всіх осадів звозили там. І потім налодували до вагонів, значить, Гав'я, стація Гав'я, там ладували всіх до бедленців вагонів.